У День пам'яті захисників України в Тернополі вшанували загиблих у російсько-українській війні бійців. Розпочали захід хвилиною мовчання в сквері Тараса Шевченка. Тут організували акцію «Соняхи пам'яті», встановили понад 100 гільз від артснарядів. У них родини загиблих військових з Тернополя поставили соняхи. Тетяна Федорова прийшла вшанувати чоловіка та сина, які загинули на війні. На цих фотографіях мій чоловік і мій син. Чоловік загинув у 2014 році. Він був добровольцем батальйону «Айдар» під Луганським селищі Кришувата. Син загинув у 2022 році. Я прийшла вшанувати своїх рідних, близьких. Вшанувати захисників України прийшла мама Героя Небесної Сотні Тараса Слободяна Марія. Ми кожен день їх згадуємо, і рано, і вечір, і в обід. На такий день особливо. Вшановуємо всіх, і пам'ятаємо всіх, і молимо за всіх. На розфарбовані гільзи для акції привезли військові, а розфарбовані передали волонтери, розповідає речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. Цю ідею ми запозичили у Черкасах. Черкаська міська рада на річницю повномасштабного вторгнення на території свого міста облаштувала подібну експозицію, де були соняхи в гільзах. Наше управління лише закупило штучні соняхи, деякі ми взяли в оренду, деякі ми закупили. Я думаю, що це не більше 5000 гривень за всі соняхи. Також на заході погасили марку «Вічна пам'ять». Як ескіз до неї використали роботу художника Олега Шупляка «Журба». Нагадаю, День пам'яті захисників України на державному рівні відзначають із 2019 року. 29 серпня 2014 року відбувся вихід українських військових з Іловайська, так званим «Зеленим коридором». Тоді російська сторона порушила домовленості і почала розстрілювати військових. За офіційними даними Генеральної прокуратури України, тоді загинуло 366 українських військових. Вони йшли через соняшникові поля, тому символом пам'яті став соняшник. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.